Генеральний спонсор показу – українська корпорація «Укрвітагро». Купуй українське! Пропозиція. Журнал, якому довіряють сільгоспвиробники. Предплатний індекс 743-48. Транзитне продовольче ембарго, податкові реформи не на користь нашим аграрним виробникам. Чи не забагато для галузі, яка є локомотивом нашої української економіки? Та ще й засуха минулого року, через що врожай озимих 2016 під загрозою. Які втрати нас очікують? Прогнози від експертів. Це «Агробізнес» на Першому діловому. Агробізнес вітає. Нові логістичні шляхи і втрати України від російської заборони на транзит вітчизняних товарів через її територію. Про це поговоримо з фахівцем аграрних питань. Ризики втратити врожай озимих навесні можуть сягнути до 70%. Стійкі врожаї та збільшення продовольства зерна – головне завдання сільськогосподарських виробників. Та цього року виконати його аграріям навряд чи вдасться. Все через осінню засуху. Одні аграрії розпочали посіви озимих хоч і вчасно, але в сухий ґрунт. Інші – в більш сприятливі погодні умови, але пізніше встановлених строків. З осені, якщо ви пам'ятаєте, у нас складались крайні сприятливі умови для сівби озимини в оптимальні строки. І від того, що була значна затримка з сівбою на десь на 50% запланованих площ. А те, що було посіяно вчасно, було посіяно в більшості випадків дуже сухий ґрунт, що не давало змоги рослинам вчасно утворити сходи. Експерти наголошують, що ситуація з озимими найгірша за останні 5 років. Окрім погодних умов, які вплинуть на врожай 2016, ще й на 900 тисяч гектарів озимих посіяли менше, ніж планувалося. Планували посіяти где-то порядка 7500, посіяли 7100, взошло 6200. У нас сейчас порядка 30-33% озимых в слабом и изреженном состоянии. Ну, например, в прошлом году было 18, и это не лучший год. А были годы, когда в слабом и изреженном там было до 10%. В этом году ситуация с озимыми самая плохая за 4 года. То есть вот такая же подобная ситуация последний раз была под урожай 2012 года. Вот, поэтому, соответственно, и урожайность и валовый сбор, он будет самым низким вот за этот период. Но все-таки порядка 900 тысяч гектаров у нас не в зашедших озимых. Що насправді прикро, так це те, що найбільше посівів не дало сходи в регіонах України з найбільшим обсягом площ, відведених для озимих. В таких областях, як Харківська, Полтавська, Дніпропетровська, частково Запорізька, це були найбільш проблемні області з осені, де вроді би і вчасно були зроблені посіви, особливо Харківська, але в зв'язку з тим, що там взагалі не було дощів, не було вологи, то там більше 50% площ на них не було отримано сходів. Отже, втрати не зовсім великі, але неминучі. Хоч зима закінчиться за місяць, але розслаблятися не слід, на думку фахівців. Якщо раптом погода зіграє не на користь озимих, то втрати можуть сягнути до 70%, як це було в 2003 році. Сніг розтане і підуть опади, ну, тобто піде дощ і потім мороз, то це призведе до того, що утвориться людна кірка, а під людною кіркою прибуваючи протягом цього певного часу озимина це гине, повністю це гине. Це незалежно вже від температурного режиму, просто поверхня це покривається льодом і немає потрапляння кисню. Святе місце пустим не буває. Де не засіяли, аграрії пообіцяли засіяти та переважно тими культурами, які мають найбільший експортний попит. Ті площі, які не були засіяні озимною, то, скоріше це за все, що весною вони будуть засуватися в основному соєю, можливо, іншими культурами, але враховуючи те, що за останні роки соя є одною з найвисокомаржинальних культур в Україні, вона користується попитом за кордоном, це практично експортна культура, і це, яку ми відправляємо на ринки Європи, в азійські країни. Залишається тільки сподіватись, що погода не принесе неприємних сюрпризів нашим аграріям і ми зберемо гарний врожай озимих культур.
Українські товари не мають права проходити через російську територію. Про це поговоримо з Ігорем Остапчуком, аналітиком аграрного ринку. Пане Ігоре, вітаю вас. Взагалі-то перше питання. Транзит українських товарів через російську територію заблокований. Як Росія пояснює цю заборону? Якщо зважати на те, що вони кажуть, то тут швидше ставляться причини, що українська продукція не може транспортуватися або постачатися на територію Російської Федерації через невідповідність з їхніми стандартами, з їхніми законами. Тобто вони намагаються загнати це в законодавчу площину. Але здебільшого всі розуміють, в чому це полягає. Україна, скажімо так, обрала свій вектор руху, йти в напрямку Європи, Росії це не подобається. Відповідно, скажімо так, реальної загрози для Росії в цьому ми, наприклад, не бачимо. Але вони для себе бачать в цьому якісь загрози, нерозуміння, чому ми йдемо не в їхньому напрямку, і відповідно ставляться на певні палки в колеса. От, і в даному випадку вони виглядають так. Вони побачать, спочатку це все починалося із заборон на постачання української продукції на російський ринок, причому продукція зазвичай вибиралася та, яка була для України найбільш критичною, та, яка була орієнтована в основному на російський ринок, тобто переорієнтація, вона була б складною. Така ситуація була з сирами. Їх заборонили, Україна просто не має куди постачати фактично в тих же обсягах свої сири. Відповідно, українські виробники були змушені переходити на виробництво менш маржинальної продукції з меншим ступенем переробки. Це було вишкове масло, це було сухе молоко. Відповідно, воно вже по світу пішло, тобто його почали продавати. Але заробітки виробників, експортерів, вони все-таки знизилися, впали, і це не та продукція експортується. Відповідно, вони думали, що Україна без цього, без ринку Росії просто не зможе існувати, жити, і тут фактично підніметься якась хвиля невдоволення з боку компаній-виробників, і вони почнуть таким чином впливати вже на рішення, які приймає влада. Цього не відбулося. Далі почали заборони фактично повномасштабні, більш агресивні йти. Відповідно, це також українців, так би мовити, не зламало, і ми успішно, я не скажу, що я повністю задоволений темпами диверсифікації, постачання продукції на зовнішні ринки, але в нас процеси диверсифікації, вони тривають. Ми більше постачати стали продукцію на ринки Азії. Ми намагаємося працювати, навіть запроваджувати зони вільної торгівлі з іншими країнами. Північна Африка нам цікава, Сполучені Штати, Канада. Тобто ряд країн, з якими збільшення обсягів торгівлі може бути навіть більшим, ніж ми торгували з Росією. Це буде не обов'язково, це має бути та сама продукція, але потенційно ми туди постачати можемо більше, в тому числі Європейський Союз. А чи є якісь наслідки для Росії в цій ситуації? Скажімо так, остання інформація, яка від них надходила, це транзит через Білорусь, тобто він виходить все рівно через територію Російської Федерації. В такому випадку вони особливо нічого не втрачають. Питання, чи наскільки це вигідно українським транспортним компаніям, то можливо, а от саме експортерам, тому що вони все-таки додають цю вартість до кінцевого продукту і відповідно змінюється тоді привабливість таких ринків. Якщо ми говоримо, от, наприклад, про той же цукор, про кондитерські вироби без цукру, в тому числі білий шоколад. От близько 50% цих продуктів орієнтувалися саме на ті ринки. Тобто для них ці ринки є критичними. Тут також варто розуміти, я, наприклад, по цукру я не можу сказати, що постраждають, тому що у нас експорт цукру, він є нерівномірним, він з року в рік може коливатися. Там, наприклад, один рік його може взагалі не бути, на наступний рік ми можемо експортувати там в районі 100-200 тисяч тонн. В принципі, з точки зору виробників, на них це сильно не вплине, тому що вони, як правило, орієнтовані реалізувати свою продукцію, саме цукор, на внутрішньому ринку. При виробництві в 1,5-2 мільйона тонн, 100 тисяч тонн – це не така значна частина, яка б змогла якось змінити суттєву кон'юнктуру. Експортні ринки у виробників цукру – це швидше як можливість додаткового заробітку. І зглажування сезонних коливань на цін на цукор, тому що якщо у нас перевиробництво, ціна на нього низька, виробник не заробляє. У випадку, якщо зменшення йде виробництво, як, наприклад, минулого сезону цукроваріння 2015, тобто осінь, до зараз він ще триває. Відповідно, ми бачимо, що на наступний рік в нас не буде значних обсягів для експорту.
І відповідно втрата цих ринків навіть в частині цукру вона не є значною, тому що немає таких вільних обсягів для експорту. В частині, звичайно, кондитерських виробів і продукції з цукру без какао, тут, звичайно, ситуація трошки складніша. Але тим не менше, я думаю, що виробники матимуть можливість експортувати в обхід Росії. Пане Ігоре, давайте повернемось до транзитного ембарго. Що ще ми постачаємо до країн, шлях, наразі до яких для нас заборонено? Критичними товарами є ще продукція зернових культур, тобто це продукція переробки. Сюди не включається, до речі, продукція переробки і продукція переробки м'яса та риби. Тобто це також критичні моменти, у них там від 30 до 40-45% продукції експортної саме йшло на ті ринки. Тобто для них це критично. Також там фактично представлена вся лінійка українських товарів, але там обсяги можуть бути незначні. Живу худобу також туди постачали, це десь було близько 35% від українського експорту, але знову ж таки це не є основними навіть в глобальному масштабі експортними товарами України. Взагалі, загальна частка, там близько 4% від українського експорту надходила на ті ринки. І вона також, це, скажімо так, це яскравий прецедент, але попередньо вона вже починала зменшуватися. Зокрема, з 2014 року більш ніж на четверть впали обсяги торгівлі, зокрема, через російські перепони, через обмеження транзиту, тому що це зараз фактично поставлена офіційна заборона. Раніше просто були за якимись причинами, там могли одиничні партії не пропускатися або тимчасово вводитися якісь заходи. Які втрати ми понесемо і наскільки це суттєво для аграрної галузі? Залежно від сценарію розвитку подій, тобто максимально, що ми оцінюємо, це до 0,7 мільярда доларів США. Тобто це у випадку, якщо буде повністю заборонено транзит, тобто фактично не буде ніякого постачання на ці ринки. Тобто це еквівалентно річному обсягу постачання української продукції на ті ринки. У випадку, якщо це буде якийсь менш сприятливий режим, точніше, більш позитивний режим, то тут, звичайно, ця цифра буде зменшуватися. Оці от 0,7 – це без врахування, фактично, що обраховані, без врахування можливих альтернативних шляхів постачання. Пане Ігоре, щодо альтернативних шляхів, чи знайшли ми нові логістичні рішення? Один через Каспійське море можливий прохід, тобто це фактично водний шлях, є ще залізничне сполучення через Грузію, через Туреччину, тобто за Чорним морем. Це фактично два шляхи, залізничний і водний, якими можливе постачання. Звичайно, якщо ми говоримо про такі постачання, то тут це буде довше, це буде дорожче, але тим не менше це є можливість постачати на ті ринки. Чи відомо щось про те, наскільки довго триватиме ця заборона? Тут все буде залежати, тому що, скажімо так, Вже з'являються на геополітичній арені якісь заяви про те, що Росія збирається пом'якшувати, скажімо так, свій тиск на Україну. Але таких заяв уже протягом останніх 2 років було багато, але до суттєвих якихось змін це не привело. Тому я думаю, що найближчим часом вони будуть намагатися вже давити на ті речі впливу, які в них залишилися, для того, щоб хоча б якось вирівняти ситуацію. Там уже пом'якшення торгівлі, конкретну дату назвати неможливо фактично нікому, тобто це будуть якісь чисто догадки. Генеральний спонсор показу – українська корпорація «Укрвітагро». Купуй українське! Пропозиція. Журнал, якому довіряють сільгоспвиробники. Предплатний індекс 743-48. Огляд агропреси на першому діловому. Проблеми та перспективи фермерства в Україні. Фермерство за останні 2 десятиліття стало традиційною формою ведення сільського господарства. Такі господарства виробляють широкий спектр продукції для внутрішніх потреб та експорту. Проте в Україні існує ряд невирішених проблем, які стримують подальший розвиток дрібнотоварного виробництва. Про це в журналі «Агробізнес сьогодні».
Ярі зернові колосові культури значною мірою потерпають від шкідливих організмів. Навесні основну шкоду спричиняють жуки смугастої хлібної блішки, личинки внутрішньостеблових шкідників, личинки гесенської мух і маго-клопа шкідливої черепашки, злакові попелиці. Про протруйники для ярих зернових колосових в журналі «Пропозиція».